Голову не вбило. У 6 годин, як прийшла, моментально за 5 минут все збило. Ви вже спали чи не спали? Якраз устали. Уставалися вже. Ну, якраз ми. Якраз ми. Ну там старі та мало потягнемо, бо не беруємо ходити так. А устали ми та лускати, коли почало, то так лускало, що гибувало. Все летіло, гет. Видите, кулько поназмітово, а на пуді кулько черепа. Повно черепа на пудіщі. Все, вже нема нічого. Все здолює. Це така гілуся, чи яйця падало. То вже все роз... Вийшла в воду, такої була буря йшла. Машина якась тяжка і вийшла. А то прийшла, почала разом малим дали великими у плечі не гепнуло. То зайшла в веранду, почала бити окна, двері, все. Потрощила, побила, так що через кришу мив, кажу, вода така. Криша як решето, вікна побиті. Все, повністю треба перекривати, все робити треба. Дружби номер який. Та мусить щось робити, а внутрі ще добре, що не замокло. Шибко липкам заснежали. Спішите перекрити, особа який дощ піде в боди. Так. Ну, пленку грав. Що є, мало затягнемо, так то й так, нині, завтра, то за 2-3 дні ніколи не вчить. Та це пішо, то де кося нічка, ні кося не грав. Ранком я встав півшестої, уйшов вам фильм та прийшов в ангар, не чую хтось шуміть. Я утікаю сюди до хати, вже все, виград паде. То минут 20 по час не було, усе побило. Якої шкоди вам завдала стихія? Так, пожалуйста, хиза побита, няника побита, шифер усе поламало. Ото все треба знімати, це може... Повністю знімати. Там нема нічого, там нема одного листа цілого. Ага. Нема. Як хиза, няріка, глів... Ужас. Град наробив великої біди, практично пострадало 90-95% житлового фонду. Да, особливо покрівля великої біди наробило. Де нанесений ущерб, там практично 100% треба відновлювати. Там нічого живого не залишилося і просто там латати або ремонтувати частично не вийде. Команди будемо просити допомогу, тому що саме населення не справиться з такою бідою. Я не знаю, як вони зможуть то встановити, ці всі покрівлі. Описуємо пострадавших людей, у кого що пострадало від цієї нещасної бурі. Ми тільки що почали роботу, так що це друга хата ми почали, а ми йдемо з цілим селом. До кожної людини, до кожного двору. Оце катастрофа. Оце. Ага. Зато. Старенька хата. Плівкою накрили. Thank you.